Дивіться у випуску. Чому вищі зарплати можуть позбавити медиків роботи? Маленькій волинянці потрібно 2 мільйони доларів, аби жити. В ЛНТУ новий спорткомплекс. Відкривав сам міністр освіти. Події «Інформ» на 12-му каналі. У студії працює Луїза Кримова. І просто зараз про найголовніше за день. У новому році з новими зарплатами уже із січня цього року українські лікарі мають отримати мінімум по 20 тисяч гривень, медсестри – по 13,5 тисяч. Та така, здавалося би, хороша новина спровокувала розмови про скорочення медичних працівників. Про те, чому замість більшої зарплати деякі медики можуть отримати трудову книжку, дивіться далі. Буде збільшення заробітних плат для лікарів. Таку звістку волинським медикам привіз Віктор Ляшко наприкінці грудня минулого року. Мовляв, з 1 січня 2022 року медпрацівники отримують більші, гідні, за словами міністра, зарплати. Йдеться про 20 тисяч лікарям та 13,5 тисяч гривень зарплати середньому персоналу. Як це виглядає з екрану телевізора? Медикам підвищать заробітну плату. Класно, все, всі молодці. Здавалось би, чудова новина, але є відразу декілька вагомих «але». Річ у тому, що лікарі і медсестри в Україні в більшості випадків вже не є бюджетниками, тож і підняти їм зарплати централізовано неможливо. Начальник управління охорони здоров'я Волинської ОДА каже, уся відповідальність ляже на плечі директорів лікувальних закладів, бо грошей безпосередньо на підвищення зарплат медикам не виділили. Тож звідки брати гроші? На Національну службу здоров'я було виділено додатково 34 мільярда гривень. Національна служба буде підвищувати кожен з пакетів, і кожен лікувальний заклад підписує пакет з НЦЗУ, і відповідно до того пакету буде фінансування. Себто, якщо медзаклад отримує гроші НЦЗУ за кожну третю надану послугу, то він дійсно отримає більше грошей. От тільки чи підуть гроші саме на зарплати, залежатиме від керівника лікувального закладу. Бо часто густо гроші НЦЗУ використовують і на закупівлю нового обладнання, і на ремонти в медзакладах, і навіть на комунальні послуги. Тож збільшення зарплат, каже Легкодух, можливе, якщо головний лікар буде раціонально розпоряджатися грішми. Утім, з його слів, не всі медзаклади зможуть витримати січневе підвищення зарплат. Бо для деяких закладів, які законтрактовані з НСЗУ, на невелику кількість пакетів послуг грошей не стане аж настільки, щоб дати лікарям 20 тисяч зарплати. Буде оптимізація за рахунок того, що лікувальний заклад повинен працювати ефективно і якісно. Повинні надаватися медична допомога в межах тих пакетів. Не зможе лікувальний заклад просто утримувати лікарів, які би приходили на роботу, сиділи, нічого не робили і отримували таку заробітну плату. Оптимізація, каже Юрій Легкодух, це не відразу скорочення, себто звільнення. Для початку кожен лікувальний заклад мусить визначити свої компетентні послуги і які підписані пакети для нього є пріоритетними, а які ні. А тоді вже непопулярне рішення. Повинен провести в першу чергу аудит кадрів, які в нього є кадри, який об'єм навантаження йде на ці кадри і, відповідно, скільки потрібно кадрів для того, щоб надавати ці пакети. Підвищення зарплат вплине і на долю лікарів та медпрацівників, які працюють у селах. Тож, вочевидь, оптимізація торкнеться і їх. Жодна із громад не буде мати можливості додатково виділяти такі кошти, щоб платити такі заробітні плати. Не знають, де брати гроші на виплати нових зарплат лікарям та персоналу і керівники медзакладів. У неофіційних коментарях директори комунальних закладів пояснюють, поки немає офіційної інструкції, за якою мають йти нарахування. А поки керівники чекають офіційного документу з роз'ясненням, лікарі чекають нових гідних зарплат. Поки що ми не в курсі, як там воно буде з нами, сподіваємось на краще. Взагалі чекають медики підняття? Ну то хто ж не чекає? Всі чекають, не тільки медики, всі прагнуть мати більші зарплати. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал. Мінімум 15 тисяч гривень уже цього року. Такими мають бути зарплати і молодих українських вчителів. Про це розповів міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. За його словами, у минулому році зарплати зросли спершу на 8%, згодом на усі 30%. І середня зарплата молодого вчителя становить 9 800 гривень. Хоча, як свідчить практика, учитель після університету в Луцькій школі може розраховувати на мінімалку.
Ми сьогодні готуємо масштабні законопроекти стосовно підтримки з 1 вересня 2022 року в частині зарплат всім освітянам. Я сподіваюся, що все-таки в нас зарплата планується самого молодого вчителя без категорії, без нічого, на рівні 15 тисяч. Старт від цього. Відкрили й освятили. У відремонтованому спорткомплексі Луцького національного технічного університету зібралися усі – викладачі, влада міста й області, духовенство, яке окропило воду в новому басейні, Волинський народний хор. Ба більше, приїхав на відкриття сам міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Тож, як це було, дивіться далі. На подвір'ї корпусу Луцького національного технічного університету гамірно, адже відкрити новенький спорткомплекс та басейн приїхав сам міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. З майже 22 витрачених мільйонів гривень два дала область. Решта – кошти Державного фонду регіонального розвитку. Річку перерізали, тож можна йти оглядати відремонтований басейн. Тут же на делегацію з міністрів, народних депутатів, обласних та міських владців вже чекав Волинський народний хор. Поки хористи заспівують, духовенство починає чин освячення води в басейні. Щоб плавалося добре і перемоги давалися легко, владика Михаїл освячує воду. Наостанок молебень усім причетним знайомі многі літа. Владика закликав на усіх Боже благословення, побажав здоров'я та нових, хороших ідей. За його словами, у ректорки ЛНТУ їх ще дуже багато. Ірина Михайлівна на постійному положенні. Положенні нових ідей. Її все не сидиться. То центральний корпус, то басейн. Сьогодні вона вагітна, пане міністр, на 100 мільйонів. Сподіваємось, що ви підведете її очікування. Це небагато? Мало сказав? 200. Сам Сергій Шкарлет назвав відкриття спорткомплексу такого рівня історичною подією. Я бажаю шановним студентам відчувати настрій, здоров'я, спокій, радість в навчанні в цьому потужному університеті. Якщо у самому спорткомплексі намагалися щось робити, то басейн не ремонтували з часу, як його побудували. А це вже більше 40 років. Врешті масштабний проект вдалося реалізувати. Комплекс утеплили, оновили фасад та перекрили дах. Басейн, каже ректорка, модернізували повністю. Це і вентиляція, як ми бачимо, це і заміна повністю плитки, це утеплення підлоги, це заміна чаші і облаштування чаші. І, ну, тобто всі, вся хімія, все, низ басейну теж абсолютно перероблений, модернізований. А ще міністр відзначив, яка Волинь згуртована. Адже долучилися до великої справи різні гілки влади. Всіх вітаю з цією подією, ми це зробили дуже швидко. Нехай він дійсно служить на користь технічного університету, ну і на користь нашої Волинської громади. Це наш не останній проєкт, і тільки разом до нових перемог в нашому майбутньому. Великі надії в університеті покладають на своїх спортсменів. Вони ж демонструють вміння. Всього є 12 спортсменів-плавців. Антон та Анастасія у команді ЛНТО виступають на чемпіонатах України, тому новенький басейн у рідному виші не може не радувати. Те, що було раніше, кажуть, небо і земля. Була стара плитка, басейн був не дуже в доброму стані, були дерев'яні вікна, пропускали холод, були деякі проблеми з вентиляцією, запотівали, тяжко було дихати. До слова, займатися у новенькому басейні матимуть змогу усі охочі. Але у певні години і за гроші. Адже новий спорткомплекс, зазначили у виші, має бодай трохи заробляти. Скільки вартуватиме абонемент, поки не знають. А урочисте відкриття спорткомплексу завершили гімном Луцького національного технічного університету. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.
Ну а далі до теми громадського транспорту. 7 гривень за дорослих та 4 для учнів та студентів. Саме таку ціну за проїзд тепер платитимуть ковальчани. У місті залізничників уперше за 3 роки підняли тарифи у громадському транспорті. Чи врятує це перевізників від збиткових маршрутів та чи готові містяни платити більше? Ангеліна Гущина далі. З 20 січня у Ковалі здорожчав проїзд. Про колишні ціни – 5 гривень для дорослих і 3 для дітей – нагадують лише поодинокі оголошення. Вартість квитків у громадському транспорті підняли на 2 гривні. Раніше ціна, діляться водії, була смішною. Утримувати маршрутку за такі доходи фактично неможливо. Податки, ремонт. Тут такого, як заробітку, і немає. Вже стільки маршруту відказалися. Ну, запчастини, все ж. Кожен день солярка почти на гривню підскакує. Ну, воно суттєво щось має змінитися. Тепер дорослі платитимуть за проїзд 7 гривень, а учні та студенти – 4. У міській раді пояснюють, міра була вимушена, адже деякі перевізники почали відмовлятися від маршрутів через їх збитковість. Ми стояли на межі або взагалі відмовлятися від громадського транспорту, або піднімати тариф на проїзд до того періоду, який дасть можливість хоча б заробляти перевізникам кошти на заробітну плату і на придбання паливно-мастильних матеріалів. Відсутність рентабельності впливала і на якість перевезень. Тож урядовці сподіваються, що підняття тарифів покращить ситуацію і водії краще стежитимуть за своїми транспортними засобами. Ковальчани до здорожчання проїзду ставляться двояко. Одні впевнені, що 7 гривень занадто для Коваля. Для бідноти все дорого, дівчатки, якщо чесно. Люди вміщали, що казати. Наш Коваль малесенький. Бажали є те, що треба було б ближче все. Звісно, що тут 2 зупинки проїхати, Коваля скільки того? Луцьку то обласний центр, там по 7 рублів тролейбус підняли. Ну а в Коваль же таке ж можна було по 6 зробити. Звісно, дорого. Інші таки стають на бік водіїв. Мовляв, заробити копійку нині хоче кожен, а праця у збиток дармова. Ну, це найменший тариф, що існує, ну, в принципі, я не знаю, в Україні, напевно. В принципі, все дорожче є. Я думаю, що нормально. Зараз зима, холодно, такого стареча вже баба, ти куди вже? Силу виробила, все, ти вже куди? Хай буде 7. А що ж, зараз теж і холодно, і їм треба копійку якусь, а що ж? Ні, то не дорого, ні-ні. Самі ж перевізники сподіваються, що нові тарифи таки врятують ситуацію, і перевезення ковальчан більше не буде збитковим. У нас просто підприємці, перевізники крапкотерплячі. Треба, щоб ретельно їзда була рентабельна, щоб щось зароблялося на маршруті. Так же. Щоб я мав що, за що резину купити, я вожу людей. Щоб я мав за що поремонтувати, заправитися. Ну і податки сьогодні теж немало грошей забирають. Зараз у Ковалі працює 32 маршрути. Нові автобуси для міста наразі купувати не планують. Втім, місцеві жителі сподіваються, що здорожчання проїзду вплине і на стан маршруток та якість перевезень. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Корисна інформація для майбутніх вступників. До кінця реєстрації 5 днів українським випускникам нагадують про можливість зробити репетицію перед зовнішнім незалежним оцінюванням. Разом із тим, наша Анастасія Качина дізналася, чому на Волині пробне ЗНО цьогоріч коштує майже вдвічі дорожче, ніж торік. Чи повернуть гроші випускникам, які не зможуть прийти на іспит через коронавірус? І чи відбудеться ЗНО, якщо область опиниться в червоній зоні? 300 гривень – саме стільки цьогоріч потрібно заплатити старшокласникам за те, аби дізнатися, що воно таке зовнішнє незалежне оцінювання. Щоправда, пробне ЗНО – річ не примусова, реєструватися можна за бажанням. Варто відзначити, що у минулі роки репетиція перед головним іспитом для вступу до вишу коштувала майже вдвічі дешевше. І у складовий 300 гривень, щоб ви розуміли, 199 складає оплата праці залучених працівників. З них 50 гривень, плюс 50 гривень ПДВ, фактично 250 у нас вийшло, і 50. І в 50 гривень це в нас друк зошитів, доставка, охорона, комунальні відрядження і все-все-все. Слід відзначити і те, що охочим взяти участь у пробному ЗНО потрібно зареєструватися до 22 січня. Оплатити ж до 25-го. Спробувати свої сили можна лише в одному-двох предметах. Саме ж тестування відбудеться 19 та 26 березня. Залежно від обраних предметів. Пробне ЗНО організовують у майже усіх колишніх районних центрах. Луцьку, Горохові, Ківерцях, Рожищі, Володимирі, Нововолинську, Іваничах, Лукачах, Камінь-Каширську, Любешові, Маневичах, Ковалі, Любомлі, Ратному, Старі.
категорії виживці, Турійську та у Світязі. Себто учням не доведеться їхати на іспит у інші райони. Щодо основного ЗНО, то реєструватися на нього можна буде уже з 1 лютого. Основна сесія триватиме з 23 травня до 17 червня. З відповідальністю, кажуть фахівці, випускникам слід підійти до вибору предметів. Їм треба буде зареєструватися на 4 предмети. Обов'язково українська мова або українська мова література, обов'язково математика або математика стандарт, обов'язково вибіркова така парочка іноземна мова або історія України і четвертий предмет вже за вибором учасника з загального великого списку. Абітурієнти, які оберуть предмет українська мова, отримають результати з цього предмету у 12-бальній і 100-бальній шкалах. Перший бал за ДПА, другий же за ЗНО. Хто ж обере предмет українська мова та література, отримують результати з української мови у 12-бальній і 100-бальних шкалах та української мови та літератури у 100-бальній шкалі. Якщо вступ на ту спеціальність, яку омріяв наш випускник, передбачає подачу сертифіката з української мови літератури, ну то, звичайно, треба реєструватися на українську мову літературу. Якщо з української мови, можна реєструватися саме на лише на українську мову. Така ж ситуація із предметами математика та математика стандарт. Перший варіант дозволяє отримати бали як для ЗНО, так і для ДПА. Другий же – лише 12 балів для державної підсумкової атестації. Тобто, якщо необхідно здавати сертифікат з математики для того, щоб вступити на навчання до університету, треба реєструватися на предмет, який називається математика, без прибавочки оцієї рівень стандарту. Тобто, це ми її називаємо велика математика. Чимало батьків та майбутніх абітурієнтів цікавить, чи не скасують ЗНО, якщо область перейде у червону зону карантинних обмежень. У Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, ЗНО відбудеться за будь-яких умов. І пробне, і основне тестування відбудеться. Єдине, каже Лариса Середяк, потрібно знати, що у випадку, якщо абітурієнт зареєструвався та проплатив участь у ЗНО, але не зміг прийти через інфікування коронавірусом, гроші йому ніхто не поверне. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал. І на завершення про людську біду та милосердя. Подарувати шанс на життя. На Волині збирають гроші для маленької жительки Волі Ковальської. У дівчинки діагностували смертельне захворювання – спінально-м'язову атрофію. Врятувати її може лише препарат за 2 мільйони доларів. Сума непідйомна для родини. До того ж, біда не приходить одна. Нещодавно загинув батько дитини, і жінка лишилася одна із хворою дитиною. Детальніше про щемливу історію розповість Ангеліна Гущина. Ні. А в Польщі добре? Усміхнена, втім, змучена тяжкою недугою. На кадрах маленька жителька Волі Ковальської Улянка Гірук. Їй усього 1 рік і 8 місяців. Дівчинці поставили страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія першого типу. Це генетичне смертельне захворювання. Нині за її життя борються лікарі у Польщі. Варіантом для того, щоб врятувати дитину, це було тільки виїхати в Польщу для того, щоб отримати уколи, пожиттєві уколи, які називаються спінраза. Для того вони виїхали перед Новим роком в Польщу, зробили всі необхідні документи для того, щоб дитину прийняли в клініку. Улянка – єдина донечка у сім'ї Гіруків. Її появи на світ усі чекали з нетерпінням. Тож, коли доня народилася, не тямила себе від щастя. Втім, йшли місяці, і мама почала помічати певні відхилення. М'язова слабкість, закидання голови, висування язичка було, висування в фізичному і в психомоторному розвитку. Десятки обстежень, купа витраченого часу. Деякі лікарі запевняли, що дівчинка зовсім не схожа на тих, у кого така недуга. Та зрештою аналізи підтвердили страшний діагноз. В Україні таку недугу не лікують. Якщо не лікувати, виникає просто дихальна недостатність і дитинка може померти. Наслідок ослаблення м'язів, які забезпечують дихання дитини. Єдиний варіант – їхати за кордон і вводити препарат, який хоч і не лікує, втім стримує розвиток хвороби. Його треба колоти пожиттєво. Батьки покинули усе і поїхали до Польщі, аби рятувати донечку. Чоловік Юлії Богдан спеціально влаштувався у чужій країні на роботу, аби давати раду ситуації. Втім, біда не приходить одна. У Різдво чоловік на кілька днів мав повернутися додому у справах, але так і не доїхав. Дорогою він не впорався з кермуванням і загинув у ДТП. Мама з
дитиною, вона залишилася вдовою, залишилася сама. Всілякими силами хочемо зібрати кошти для того, щоб врятувати хоч якесь життя, життя нашої племінниці Уляни, тому що якщо Бог забирає одне життя, то хай хоч врятуємо друге життя. Юлія Гірук зараз з донечкою у Польщі. Єдиний шанс на одужання для Улянки – це препарат Золгенсма. Він вважається найдорожчим у світі і коштує більше 2 мільйонів доларів. Ліки бажано ввести дитині до 2-річного віку, адже приблизно тоді вплив хвороби на організм стає незворотним. Вона переходить на зовнішню підтримку життєвих функцій, як от дихання чи харчування. Мені важко як морально, так і фізично. Я прошу всіх небайдужих. Я прошу, поможіть мені хоч трошки, чи просто хочу спасти цю дитину, тому що я не знаю, як мені далі жити. Юлія каже, посмішка доні – єдина, задля чого вона живе. З нетерпінням повернення дівчинки чекають усією родиною. Як можуть, підтримують їх онлайн. Ти плакала в лікарні, Уляшка? Плакала в лікарні, больно було тобі? Да. А ти вже їла сьогодні? Да. Да? Да. А що ти їла? Картошку. Картошку? Рибку. Рибку їла? Ти любиш рибку, кіть? Да. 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 Вже готує цукерки для сестрички і її двоюрідний братик. А як я можу дати? Ну то скажи, хай приїде. Кажи, приїжджай до мене. Я тобі дам цукерку. Приїжджай до мене, так? Да? Тобі там чучелку. Для Улянки важлива кожна хвилина. Часу лишилося обмаль. Родині якнайшвидше треба зібрати 2 мільйони доларів, аби врятувати дівчинку, яку родина донестями любить і яка є єдиним продовженням загиблого татка. Дівчинка сильна, позитивна, емоційна, сміхлива, грайлива. Ми її дуже любимо. Є вже десь зібрано близько 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Відлік часу для маленької волинянки йде на секунди. Кожен з вас може подарувати їй шанс на життя. Долучитися до допомоги можна за такими реквізитами: 51 68 74 51 19 79 53 49. Усі деталі можна дізнатися у Станіслава Гірука. Мобільний телефон 097 5205 990. Приїдеш до Тимофійка, до Артемчика? Так. Да. Ну, ми все зробимо, щоб ти приїхала. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на сьогодні це усі новини. Ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати. Нагадаю, номер телефону нашої редакції 063 12 12 012. І до зустрічі в ефірі.